На Київщині запустили унікальну рибну ферму. Експериментальна розробка українського виробництва. І автор створив систему, що дозволяє штучно створених умовах вирощувати рибу в промислових масштабах. Як це працює, дивіться далі у сюжеті. Зараз ми знаходимося на території такої тестової експериментальної установки. Поки що на цій фермі заповнений тільки один басейн. У ньому червона нільська тиляпія. Після повноцінного запуску система працюватиме для вирощування кларієвого сома. Цей модуль, він складається із двох окремих систем. Одна система для підрощування малька, інша система для продукційної риби, для вирощування. Тобто ми кожен місяць запускаємо 5 тисяч мальків, і через 6 місяців ми отримуємо там в районі 4 тонн риби, вже продукційної. Одна із головних переваг – розмір акваферми. Її площа становить лише 120 квадратних метрів. Щоб ви розуміли, в умовах екстенсивної аквакультури, в відкритих водоймах, ми отримуємо в районі 1500 кілограм риби. Тобто нам на вул треба ставок 30 гектарів для того, щоб отримати продукцію, яку ми вирощуємо тут. До того ж, управляти таким господарством може одна людина. Бути спеціалістом для цього не обов'язково. Головне – бажання. Вчився, мені було цікаво почати працювати з рибою. Досить складно буває розібратися, але цікаво, що якась тема, яка нова, ще ніхто не робить, а ти вже впроваджуєш вже експерименти. Досить цікаво. У Держрибагентстві експериментальним проєктом вражені. Це те, до чого ми прагнемо в Україні, для того, щоб у нас розвивалося не тільки виловлювання риби, але й вирощування. Впевнений, що якщо підприємці захочуть щось подібне в себе зробити, то вже є приклад і успішний приклад, як це можна побудувати. Новатори вже поставили собі завдання – 1000 тонн риби за 2 роки. Для цього в Україні має запрацювати щонайменше 20 таких ферм. Ідейники переконані, із завданням впораються. Анастасія Старовойт, Євген Похильчук. Новини. Телеканал «Інтер».